Рятувальники Тербовлянського району провели толоку на території військово-патріотичного центру «Миротворець». Незабаром туди на відпочинок приїдуть діти учасників АТО. Працівниками управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводиться толока на території військово-патріотичного табору «Миротворець», де будуть проходити літнє оздоровлення діти наших бійців АТО, а також діти, які залишилися без батьків, які загинули в зоні антитерористичної операції. Нашим управлінням щорічно проводиться літньооздоровчий табір «Юний рятувальник», де діти навчаються безпеки поводження в побуті. Крім цього, ми підтримали ініціативу і вважаємо за потрібне на сьогоднішній день, коли в країні відбуваються такі події, все-таки необхідно військово-патріотичний вишкіл проводити для наших дітей. Бачите, самі території табору є досить великою і, звичайно, дати раду своїми силами – це досить важко. І надзвичайники завжди приходять на допомогу в важкий час. Я не хочу сказати, що це дуже важкий час, але це такий час, коли весна, дуже багато роботи. Я думаю, що це воно також відіграло в цьому хорошу важливу роль. Зараз хочемо це все впорядкувати, почистити. Плануємо того року, я думаю, що ми встигнемо таке перекрити столову по-новому, тому що там вже криша протікає, а це харчування дітей, тобто це найосновніший наш об'єкт, який буде санстанція перевіряти, і плануємо цього року таки робити заїзд. У нас, в принципі, вже є домовленість з «Сокіл Джура», які мають заїжджати в травні. Тобто буде в нас там вишкільна програма така для дітей, ну і саме основне – це оздоровлення дітей.